Вітаю! Ви на каналі «Бабусині квіточки» і не тільки. Сьогодні поговоримо про бромеліїви. І перед вами найвідоміший представник цього роду. Відомий як сльози королеви або сльози монашки. Це більбергія поникаюча. Я вибачаюсь за якість фото. Це єдине фото, яке залишилося у мене в телефоні, в Google фото. Всі інші у комп'ютері вдома. Рід бромеліївих, він дуже великий. Ось перед вами гузманія. Вона представлена у декілька видів. Тут і хвойна, і ось такі. Все, що ми бачимо, оце яскраве, червоне, жовте, оранжеве, це все прилисники. А сама квіточка зовсім ніяка, манесенькі біленькі квіточки. Рослина не дуже привередлива, але потрібно витримувати деякі правила. Наприклад, полив. Поливається тільки у центр квітки. Якщо вже ви боїтеся залити, то по краю горщика, але полюбляє влагу, тому часто і густо заливають центр квітки і вона гниє. Друга особливість – після відцвітання стебло всихає, його потрібно акуратно видалити, щоб не згнила квітка. І ця рослинка, на жаль, уже здатна буде тільки народжувати нам діточок молоденьких квітів і для розмноження. Через 3-4 роки ці рослинки починають квітнути, а стара рослинка гине. Ось чому й кажуть, купила собі квітку, а вона одразу і пропала. Пропала стара, але повинна була залишити після себе декілька штук нових. Як такового, у рослини немає стебла, а є ось такі листя, яке йде пучком, і інколи воно достатньо колюче. Потрібно бути обережними з ними. Дуже подобається мені ось цей сорт. Гузманії, він такий яскравий і такий незвичний. Потім пересаджувати рослину молоденьку рекомендується щороку і збільшувати об'єм. Земля повинна бути легкою, але не кислою, повітропроникною і достатньо гарно впитувати вологу. Велику рослину можна пересаджувати раз у 3-4 роки. Зимівля. Зниження температури до 14 градусів. Потрібно робити, інакше рослина цвісти не буде. Вона закладає бруньку квіткову і вона тільки тоді визріває і радує. Ну, в принципі, так, як і всі епіфіти, коли потрібен перепад температур. Обробка від шкідників обов'язкова. Не допускати засушки навколишнього середовища, скажімо так, щоб сухого повітря не було, трішки вологе. І інколи обробляти від грибкових захворювань, тому що при переливах часто і густо грибки, всі, які можна, додаються. Рослина така, як юка садова, теж дуже схожа на цей рід, адже після цвітіння основна рослина гине, і в основному у сортів так і є, а молоді дітки підростають і починають квітнути. Рід рослин дуже великий. Я не називаю назви всіх цих рослин, але в деяких рослин дуже маленьке коріння. Тому будьте готові до того, що деякі рослини приходять із зовсім маленьким корінням, хиляться, і їх потрібно дуже акуратно поливати, щоб вони повністю не згнили. І ось найближчий родич – це ананас. Раніше бромеліїви називалися ананасовим родом, потім помінялися. Рослина, яка потребує майже такого ж самого догляду за кущиками, як і бромеліїви. І ще, щоб зацвіла рослина, потрібно покласти декілька кусочків яблука у пакет і зав'язати над рослиною, зробити такий, як парничок. Яблуко гниє, виділяється етанол, і рослина починає формувати квіткову бруньку. Цим прискорюється цвітіння. Спробуйте, можливо, в кого довго не цвіте, це вам допоможе. Але будьте уважні, бо це гниль, це хвороба може бути, і щоб не заразили ви саму рослинку. Вибачаюся, якщо була трошки така сумбурна і довга.
розповідь. Але рослини дуже цікаві і можна про них розказувати дуже-дуже довго. Якщо будуть у вас питання, пишіть обов'язково в коментарях. Можливо, я щось пропустила, щось забула сказати, бо трішки у мене тут в останній час проблеми з телефоном. Тому щось стирається, щось не записується. Ну, вибачаюся, поки що так. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви мене підтримуєте своїми коментарями. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся. Залишайте свої коментарі, уподобайки. Мені це дуже приємно і стимулює до нових відеозйомок і нових історій. Дякую вам за увагу. Бажаю найшвидшої перемоги над рашистами і щоб наша мирна Україна найшвидше відновилася. Слава Україні! Героям слава!